Все будет нормально. Не переживай. Все будет нормально. Просто не двигайтесь. Мы вас вытащим. Конёшки, пиздец. Летишь на лодку. Просто Давай, Давай. Подходим. Все, отходим. Как? 13 серпня 2022 року в Авідіополі по вулиці Велігенова Колісниченка другий день підряд практично на тому самому місці ДТП. Наразі знову один автомобіль, водій не впорався з керуванням. В салоні було два чоловіка, мужчина та жінка. В результаті ДТП обидва отримували травми различної ступені тяжкості та були доставлені до лікарні Авідіопольської. Рятувальники відмикають акумуляторну батарею. Паркан на Колісниченка 1 упродовж одного дня отримав два пошкодження.